Сморід і дим. Жителі Чешелівського району потерпають від брудного повітря. Зокрема, Ірина Прохорова. Людина з інвалідністю страждає на астму. Круглосуточно палять. Вийшла на крильцо більйо вішать, а тут дим. Все. У мене приступ, скоро. На сморід жаліється і Лілія Забоєнко. Вона мешкає в будинку на вулиці Звилистій з 2004-го. Каже, останні 10 років – справжнє випробування для всіх місцевих. За словами жінки, у дворах неподалік опалюють мідні кабелі, які потім здають до пунктів приймання металолому. Такого раніше не було. Ми спали з відкритими вікнами. У нас у дворі ми могли навіть чай коли-небудь випити, а потім сталося страшне. Везде вали чорний дим, везде этот самий копоть. Визначити, хто опалює мідний провід, неважко, кажуть жителі. Дим помітно здалеку. Лілія намагалася самостійно розв'язати проблему. Прийшла до сусіда під час так званого виробничого процесу. Я бачила, як він на мангалі палить ці кабелі. Я говорю, я зараз визову МЧС, а ти його оплатиш. Він мене почав покривати матом. І погрожували, додають місцеві. Мені вже неоднократно угрожали, не просто так по телефону, а от так от зустрічають в переулки і говорять, если ты не прекратишь трепать нам нервы своими жалобами, то будут очень плохие последствия. Люди розповідають, куди тільки не зверталися. Протягом 10 років отримують відписки від чиновників. Я живу на этом квартале, 10 лет безуспешная борьба идет с выпалкой кабеля. Вонь настолько сильная, что даже спать невозможно. Жителі на вулиці збирали підписи, самостійно зверталися до експертів. Ті підтверджують, випалення кабелів – незаконна діяльність. Системне вирішення має бути йти таким чином загалом. Це централізовані, сертифіковані місця прийому таких відходів і контроль з боку правоохоронних органів незаконного спалювання, незаконної дій щодо, зокрема, випалювання кабелів. Ба більше, за заявою і зверненням до суду, у 2022 році відкрито кримінальне провадження, розповів адвокат Антон Ульяненко. Слідування, тобто справа лежить без руху, коли появляються скарги, Генпрокуратура її нібито піднімають, потім справу закривають за відсутністю, йде скарга до суду скасувати, суд скасовує, справа знову лежить півроку. Оп'ять закривається, таких уже було 3 постанови про закриття. Рішенням Красногвардійського районного суду кримінальне провадження знову відкрили. Аби дати хід цій справі, каже адвокат, необхідно провести експертизу за участю фахівців-екологів. Експертиза платна, але в рамках кримінального провадження її можна провести, якщо зробити огляд з участю фахівців, це ми отримали від Міністерства екології, щодо нашої екологічної інспекції, надається, і він бере ті проби, після цього почається експертиза. І ставиться крапка, чи є забруднення і яке воно. Так чому досі експертиза не призначена? Слідча не хоче назначати. Ми про це казали, тому що вона вважає, що немає забруднення. Ця проблема не тільки кількох вулиць Чечелівського району, кажуть фахівці. Кабелі випалюють і в інших районах Дніпра. Ще раз хочу звернутися до правоохоронних органів для того, щоб все ж таки те, від чого вже багато років потерпають мешканці, щоб все ж таки ця проблема була вирішена. Правоохоронці підтвердили, за зверненням місцевої жительки Лілії Забоєнко кримінальне провадження відкрите, триває слідство. Окрім того, про події поінформовано Державну екологічну інспекцію Придніпровського округу. Втім, в разі виявлення підозрілих осіб на чи дій у вказаному районі, необхідно звертатися до поліції для негайної фіксації та належного реагування правоохоронцями. Зловмисникам за статтею Кримінального кодексу України забруднення атмосферного повітря може загрожувати від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».